Наніс 6 ножових поранень під час словесного конфлікту. Поліцейські повідомили буковинцю про підозру. Так, 4 липня 30-річний житель Остриці та 62-річна мешканка села Цурень посварилися під час розпивання спиртних напоїв у свого товариша. Наслідок цього чоловік 6 разів вдарив жінку ножем, після чого втік. Потерпілу госпіталізували в реанімаційне відділення лікарні.